Протягом останніх 6 місяців, на мій погляд, у нас змінилися підходи. Кілька років тому ми відкривали ринки, намагалися бути дуже ліберальними, робили багато реформ, а зараз, здається, усе не так. Ви помічаєте цю зміну? Зміни я відчуваю, але не бачу, щоб це змушувало компанії змінювати стратегії. Я бачу, що компанії краще визначають свою стратегію і намагаються бути більш цілеспрямованими. Досить часто ми розпитуємо українські та закордонні компанії про бізнес-середовище. Ми багато працювали задля того, щоб закордонним компаніям було легко прийти до нас у країну. А як би ви охарактеризували наш бізнес-клімат? Він сприятливий для бізнесу чи ні? Звісно, що так. Є кілька хороших моментів. Це велика кількість високоосвічених, кваліфікованих людей. Система освіти у вас дуже високого рівня. Ми працюємо в багатьох галузях, тож бачимо, що стандарти там дуже високі. І це дуже позитивно. Але є і ризик. Це стабільність національної валюти. Адже її стабільність критично важлива. Але ж вона стабільна, як ніколи. Так, але треба, щоб так було і надалі. І ми усі маємо над цим працювати, адже це фундамент для усього, що ми робимо. Давайте поговоримо про інше. Україна – велика аграрна країна з розвинутим IT-сектором. Багато хто вірить, що у разі об'єднання цих двох напрямків станеться справжній прорив для країни. А ви у Microsoft. Яким чином бачите це поєднання сільського господарства та IT? Так, сільське господарство – це одна з найбільш стабільних галузей в Україні. Вона приносить багато твердої валюти. І вона годує велику кількість людей по всій планеті. Нові технології, штучний інтелект, обробка великих масивів інформації, машинне навчання, інтернет речей. Завдяки всьому цьому ми можемо допомогти аграрній індустрії стати ефективнішою. Що це означає? Це дозволить підвищити врожайність в Україні, більше зернових та інших продуктів. З гектар. Наприклад, використання точного землеробства. Це коли беруть супутникові знімки полів і визначають, де на полі більше вологи, де менше, і розподіляють насіння. Якщо на ділянці достатньо вологи, її засівають одним видом насіння, а на посушливих ділянках застосовують те, що краще родить за таких умов. Наскільки ми ще далекі від такого підходу? Ми вже робимо це у різних країнах і вже представили цю технологію в Україні десь рік тому. Ви завжди використовуєте термін «штучний інтелект». А що ви під цим маєте на увазі? Це технологія. У нашому випадку це збір величезних обсягів інформації, її обробка, щоб знайти закономірності та використати. Для цього треба ще додати технологію машинного навчання. Це як з малою дитиною, коли вона падає, але потім знову повторює ту саму дію і вчиться. Так відбувається і з машинами. Багато людей в Україні та й в інших країнах бояться, що рано чи пізно штучний інтелект усіх контролюватиме. А ви можете нас запевнити, що цього не станеться? Адже навіть Ілон Маск каже, що ми маємо боятися штучного інтелекту. Я бачу, що у багатьох царинах він уже працює. Ось візьмімо соціальні мережі. Там є цілеспрямовані, таргетовані рекламні оголошення, навіть політичні. А інформацію можна доносити на підставі вашої поведінки. І це штучний інтелект. Це треба усвідомлювати і ставитися до цього серйозно. Ми насправді створили список принципів. Поза як це дуже потужна технологія, то все має бути справедливо. Тобто до кожної людини ставлення мусить бути однаковим. Наприклад, алгоритм не повинен робити різниці між чоловіками та жінками. Це добре, коли йдеться про людей, які контролюють систему. А що буде, коли система почне контролювати людей? Нам необхідно бути підзвітними. Адже можна просто збудувати штучний інтелект і сказати, ось, маєте, що маєте. Але так не годиться. Я тому і приєднався до Microsoft, бо вірю, що ми несемо відповідальність. Якщо ці принципи правильно застосовувати, боятися немає чого. Тобто Microsoft вірить, що в разі застосування правильних принципів штучний інтелект нас не контролюватиме. А раптом станеться навпаки, і не ми контролюватимемо штучний інтелект, а він нас.
Компанії, які створюють штучний інтелект, точно його використовуватимуть. Але й звичайні люди, що живуть і працюють на цій планеті, де вже багато штучного інтелекту, мають бути обізнаними щодо того, що відбувається. Тому необхідно приділяти багато уваги освіті. Це не технічна освіта. Треба просто зрозуміти, якщо я, наприклад, використовую соціальну мережу, то маю думати про те, яку інформацію віддаю і наскільки буде детальним мій профайл.